Ну, я захворіла. У неї задишка, а замість ноги – культя. 76-річній хмельничанці Валентині Яновій місяць тому через атеросклероз ампутували кінцівку. Тепер жінка хоче додому, але зараз доглядати за нею нікому. Абсолютно одна займалася волонтерством, ходила, людям допомагала, обіди розносила. А от лікарі розгублені. У Валентини Янової немає родичів. У квартирі вона мешкає одна. Медики кажуть, з такими проблемами вона потребує постійного догляду. Квартиру їй забрати неможливо, щось там питання незрозуміле, хто її буде доглядати. Брати її, завести в машину, так як вона заявляє, що завезіть мене додому, ну ми ж не можемо її взяти, покласти в машину. І я кажу, хто ж за вами буде доглядати вдома. Практично питання догляду не вирішується. Пані Валентині запропонували місце у Хмельницькому геріатричному пансіонаті, але вирушати туди після випуску з лікарні вона відмовляється. Пояснює, сама допомагала тамтешнім самотнім і про умови закладу знає не з чуток. У мене підопічна Островська. Я бачила, як на неї здівалися, як її шарпали. Про умови перебування у Хмельницькому геріатричному пансіонаті, який так лякає пані Валентину, нам вдалося поспілкуватися з директором Іваном Моцним. Він прокоментував нам телефоном, оскільки зараз на лікарняному. Всі в окремих кімнатах. Ну що це за бред такий, що це сьогодні, ну так, таку рекламу давати інтернатові чи пансіонатові, що вже сьогодні туди не йде, бо там знущається. Лікувати її, що її краще ніде не буде. Добре знає Валентину Янову відома у Хмельницькому волонтерка Тетяна Баско. Каже, у листопаді випадково довідалася від спільної знайомої. 76-річна самотня жінка безпорадна та недоглянута через хворобу. Валентина Миколаївна дуже плакала, була дуже в жахливому стані. По-перше, страшенно брудна. По-друге, в неї просто кусками відвалювалася нога. Була гангрена ноги. Де соціальні служби? Де? Як можна просто тихо помирати в хаті за закритими дверми? А от у територіальному центрі соціального обслуговування, де опікуються самотніми літніми містянами, запевняють, давно знають Валентину Янову. Та наглядали за нею навіть після того, як вона відмовилася від їхніх послуг. Вона відмовляла соціального робітника, але ще раз кажу, вона була весь час в нашому полі зору. І коли вона попередньо лежала в лікарнях, незважаючи на те, що це була наша понаднормативна робота, ще раніше весь час її провідували, весь час їй допомагали і знали, де в який час вона знаходиться. А поки пані Валентина визначається, як їй бути, адміністрація геріатричного пансіонату переконує, забезпечить гідні умови для перебування жінки у закладі. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.